Схоже, не тільки Шанель та Гуччі боротимуться за звання наймасштабніших шоу, а й Діор. Цього разу креативний директор французького будинку для презентації нової колекції обрала Марракеш. А саме територію колишнього королівського палацу Ель-Баді, побудованого у 16 столітті. Сьогодні замок швидше нагадує руїни, але від цього він має не менш екзотичний вигляд. Дефіле пройшло після заходу сонця, моделі ходили по імпровізованому подіуму вздовж басейну, у якому плавали сотні свічок. Для більш колоритної обстановки музичним супроводом показу стала африканська етнічна музика. Після яскравого шоу усіх зіркових гостей, яких до слова у Марокко доставив спеціальний брендований літак, чекала не менш гучна вечірка, на якій виступила, зокрема, і 75-річна співачка Даяна Рос зі своїми головними хітами, які підспівували усі без виключення гості.